Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Міністерство оборони в Сенегалі має намір придбати легкі винищувачі ФА 50 від південнокорейської компанії Career Aerospace Industries, про це повідомляє видання милитари Ефрики. Хоча деталі щодо цієї угоди наразі залишаються невідомими, звіти від Міністерства оборони стверджують, що країна планує закупити чотири такі літаки на суму близько 147 мільйонів доларів. Рішення придбати південнокорейські літаки було ухвалено після того, як попередня угода з чеською компанією Ероу водокиди зазнала невдачі. Сенегал спочатку планував придбати чотири легкі штурмовики l 39 ng Генерал Осар папе Сулейман повідомив, що країна звернулася до південнокорейського варіанту легкого винищувача Фа 50 після розриву угоди з чеською компанією. В повітряних силах Сенегалу наразі відсутня бойова авіація. Для тренування пілотів у них є чотири тренувальні літаки Кайкейти, один вухбай та шість французьких сокей та ТБ-30. Придбання Фа-50 підвищить бойові можливості повітряних сил Сенегалу і надасть можливість для більш ефективного тренування льотного складу. Крім того... Цей тип літаків може бути використаний для вирішення різноманітних завдань, що є важливим з урахуванням фінансових обмежень, з якими зіштовхується країна в галузі оборони.